Христос воістину воскрес і випереджає нас у Галілеї. У День Господнього Воскресіння ми раді вітати вас 50-м ювілейним випуском католицької програми «Скеля». Сьогодні ми пропонуємо вашій увазі такі сюжети. Довідаємося, чому Ісус Христос святкував Пасху на день швидше, ніж це заведено в юдеї. Гнєзденський з'їзд нагоди 1050-ліття хрещення Польщі та великодні вітання митрополита М'ячеслава Макшицького. Але, як завжди, для початку огляд найважливіших подій за останні місяці. У першій половині дня, 15 березня, Львівський храм Святої Марії Магдалини, який влада міста досі не повернула римокатоликам, відвідала представницька делегація посадових осіб із Польщі. Серед них були заступник міністра закордонних справ Речі Посполитої Ян Дзідзічак, директор департаменту співпраці з польською діаспорою та поляками за кордоном МЗС РП Яцек Юноша Киселевський, депутат Сенату РП Ядвіга Сагатовська, голова комісії Сейму РП зі зв'язками з поляками за кордоном Міхал Дворчик, голова громадської організації «Спільнота Польська» Лонгін Комоловський. Їх супроводжував надзвичайний і повноважний посол Речі Посполитої в Україні Генрик Літвін, генеральний консул РП у Львові В'яслав Мазур, а також голова Федерації польських організацій в Україні Емілія Хмільова. Настоятель парафії Святої Марії Магдалини отець Павло Томис розповів гостям з Польщі про історію храму та постійні старання римсько-католицької громади щодо повернення їм святині. Від імені парафіян слово мала Галина Маковська. Делегація з Польщі оглянула приміщення храму, де відбуваються концерти і богослужіння, а також каплицю з розписами всесвітньо відомого художника Розена, де тепер функціонує туалет. Високі польські посадовці мали теж розмову з Юліаном Винницьким, директором будинку органної та камерної музики, яка функціонує у костелі. Того ж дня в митрополичій курії архієпископ М'ячеслав Макшицький зустрівся з представницькою делегацією з Польщі. Гості розповіли, що під час візиту до України вони відвідали міста Львів та Івано-Франківськ, де зустрічалися з керівниками місцевої влади, представниками польських організацій, а також побували в окремих римсько-католицьких храмах. Архієпископ М'ячеслав Макшицький представив сучасну ситуацію у Львівській архідіецезії. Було порушено питання допомоги польської держави в збереженні і відновленні сакральних пам'яток на теренах Львівської архідіецезії. В урочистість святого Йосифа архієпископ-митрополит Львівський освятив ділянку та хрест і вмурував наріжний камінь під зведення монастиря сестер ордену святого Бенедикта у Солонці. На святкування прибули сестри з аббатства непорочного зачаття Пресвятої Діви Марії з Житомира на чолі з аббатисою матір'ю Кларою Свідерською. Особливими гістьми сьогоднішнього свята була родина Йосифа та Юзефіни Відеркер з донькою Сузанною та Габріелою зі Швейцарії, котрі виділили кошти на придбання ділянки під монастир та являються основними фундаторами цього монастиря. Розпочалося святкування читанням Євангелія, далі було освячено хрест і ділянку. Після того канцлер курії, отець Владислав Гримський, зачитав буллу про зведення монастиря сестер Бенедиктинок. Звертаючись до присутніх, архієпископ Макшицький зазначив: ми зібралися на цьому місці в урочистість святого Йозефа, обручника Пресвятої Діви Марії, щоб офіційно розпочати велику Божу справу, якою є будова нового монастиря для сестер Бенедиктинок. Після Другої світової війни сестри були змушені залишити Львів, а тепер повертаються сюди, щоб внести в нашу архідіецезію надзвичайний дар монастичного життя, яким є проста дорога, започаткована святим Бенедиктом. Текст були латинською мовою з підписами архієпископа М'ячеслава, матері аббатиси Клари, фундаторів родини Віддеркер та інших визначних осіб нашої дієцезії було заховано до металевої туби і запечатано. Потім архієпископ Макшицький та аббатиса Клара вклали тубу до фундаментів. Також до фундаментів було покладено наріжний камінь з собору Святого Петра, який передав архієпископу М'ячеславу папа Франциск під час минулорічного візиту Ad Limina. Цей камінь благословив також папа Емерит Бенедикт XVI. На завершення святкування аббатиса Клара звернулася до присутніх. Наш орден триває понад 1500 років.
багато де повставали монастирі, потім знову руйнувалися. Але там, де направді діло сягає глибини серця Бога, воно не нищиться. І тому, мабуть, ці сестри, які тут були, які тут молилися, прославляли Бога і заступалися за цей народ, мабуть, їхнє діло справді сягало глибини серця Бога, що ми можемо тут знову бути, і дякуючи щедрості вашій і наших добротів. 19 березня у Митрополичі Вищій духовній семінарії РКЦ у Бріховичах семінаристи спільно з вихователями відсвяткували урочистість покровителя семінарії Святого Йосифа, обручника Діви Марії. Урочистості очолив митрополит Львівський архієпископ М'ячеслав Мокшицький. У святкуваннях взяв участь також єпископ емерит Мар'ян Бучик, генеральний вікарій архідіоцезії, іменинник отець Юзеф Павлічик та сестри Бенедиктинки з Житомира на чолі з апатисою Кларою. На святкуваннях також була присутня родина мецената Йосифа Відеркера зі Швейцарії. Святкування розпочалося об 11-й святою месою, котру очолив архієпископ М'ячеслав Мокшицький. У своїй гомілії митрополит сказав: «Разом з Авраамом і Давидом, про яких ми чули в сьогоднішній літургії слова, запросимо до нашого щодення святого Йосифа, опікуна Божого Сина. Хоча на сторінках Святого Письма не записано жодного слова, яке вийшло з уст святого, він все ж таки є для нас взірцем того, як жити свято згідно з задумом Всевишнього. Принудливо можемо твердити, що, будучи турботливим чоловіком, делікатним, вартим, вразливим мужчиною, глибокої віри. Після святої меси відбулася адорація пресвятих дарів, поєднана з літанією до святого Йосифа та процесія, семінарією із святими дарами та фігуркою пресвятої родини. На закінчення літургії митрополит Мокшицький подякував сестрам, котрі прибудуть до Львова, щоб створити тут спільноту молитви, та родині Відеркер за їхнє щедре і відкрите серце для церкви і подарував їм триптих медалі від святішого отця Франциска, котрі вручають з особливої нагоди людям, що відзначились для церкви. Завершилися заходи святковим обідом, на якому пан Йосиф Відеркер, звертаючись до апатиси Клари, сказав, що їхня родина вирішила допомогти у зведенні монастиря саме тут, на Україні, в час війни, дякуючи тісній дружбі з митрополитом М'ячеславом, а також, щоб сестри були знаком молитви та примирення для цього народу, роздертого поділами та війною. Другого березня у Великий вівторок у Львівській митрополичій базиліці у спіння Пресвятої Діви Марії відбулася конгрегація священиків та богопосвячених осіб Львівської архідіоцезії. Як і щороку у Великий вівторок, священики з усієї дієцезії з'їжджаються до Катедрального собору, щоб разом зі своїм ординарієм служити святу месу мира. Євхаристію, яка розпочалася о 10-й, разом з ординарієм співслужив єпископ-помічник Леон Малий, генеральний вікарій архідіоцезії отець Юзеф Павлічик, ректор, вихователі та викладачі семінарії разом з прибулими в кількості 160 осіб священиків з усіх деканатів нашої дієцезії. Меса мира – це свята меса, під час якої місцевий єпископ освячує оливу хворих і оливу катехуменів і консекрує хризму. Ці оливи далі впродовж літургійного року в різних потребах використовуються при здійсненні обрядів та уділенні святих таїнств. Після літургії конгрегація духовенства завершилася у залі митрополичої курії з святковим почастунком, який був повністю реалізований завдяки підтримці та приязності Генерального консульства Польщі у Львові на чолі з паном В'ясловом Мазуром. Березня у Велику Середу вулицями Львова традиційно пройшла хресна дорога римокатоликів, яку очолив архієпископ М'ячеслав Мокшицький. Разом з ним були єпископ емерит Мар'ян Бучик, генеральний вікарій отець інфолат Юзеф Павлічик, священники львівських парафій, монахині і семінаристи. Після святої меси в митрополичій базиліці у спіння Пресвятої Діви Марії понад 4 тисячі вірних пройшли через площу Ринок, далі вулицями Вірменською, Руською, Винниченка до митрополичої курії, а звідти до санктуарію Святого Антонія.
Присутні молилися двома мовами – польською та українською. Темою цьогорічних розважань було Боже милосердя у житті людини. На завершення архієпископ Мечислав Мокшицький подякував отцям-францисканцям і парафії Святого Антонія, котрі духовно підготували хресну дорогу. А також подякував поліції за допомогу в безпеці під час спільних молитов. До сьогодні в наукових колах точиться багато дискусій стосовно Тайної вечері. Але найбільше запитань викликає той факт, що Ісус Христос разом з учнями споживав пасхальну трапезу на день швидше, ніж її святкують юдеї. Як можна пояснити цей казус? Дивіться в наступному сюжеті. В часи Ісуса Христа Пасха гучно святкувалася у Єрусалимі. За підрахунками науковців, місто сходилось від 150 до 500 тисяч паломників. Урочиста жертва з сотень агнців приносилась у храмі десь о 3-й пополудні, після чого люди розходилися по домівках на святковий седер або ж вечерю, на якій споживали символічні страви, що нагадували про вихід з єгипетського рабства. У синоптичних Євангеліях, тобто у Марка, Луки та Матвія, читаємо, що Христос спожив седер зі своїми учнями, після чого був схоплений і розп'ятий. Проте євангелист Іван вказує, що євреї не входили в преторію, щоб не осквернитись перед Пасхою, тобто пресвятковим седером. Як пояснити таку розбіжність? Є кілька гіпотез щодо цього питання. Перша з них припускає, що Ісус з учнями споживав не пасхальний седер, а мав якусь іншу трапезу. Однак Євангелія від Марка та Матвія заперечують цю версію. За другою версією, Ісус, знаючи, що буде розіп'ятий, святкував з учнями Пасху на день раніше, і як Месія міг собі це дозволити, оскільки був вищим за закон і пророків. Проте, знову ж таки, в синоптичних Євангеліях знаходимо, що Ісус та учні мали седер на перший день опрісників, тобто на початку святкового пасхального періоду, що тривав цілий тиждень. Нарешті, згідно з третьою гіпотезою, яку, зокрема, підтримав експерт з біблійної хронології Гарольд Хохнер, Ісус, будучи назаретянином, слідував галілейському календарю, за яким свято опрісники починалося 14-го дня місяця Нісана. Натомість юдеї, зокрема в Єрусалимі, починали святкувати Пасху 15-го Нісана. Професор Кембриджського університету Колін Гамфрі пояснює це тим, що у 6 столітті до нашої ери у Вавилонському вигнанні євреї прийняли обчислення днів за місячним циклом, тобто від заходу сонця до заходу сонця, і зберегли цю систему до сьогодні. Проте перед тим існувала ще інша форма обчислення днів – від сходу сонця. Ці два методи обчислення співіснували у часи Христа. Самаритяни і галилеяни слідували давнішому методу, а юдеї – новішому. Звідси виникає, що синоптики та Євангелія від Івана не протирічать, а навпаки доповнюють одне одного. Відкриваючи нам, що Ісус, споживши пасхальний седер наступного дня, був піднятий на хрест і помер приблизно о 3-й годині пополудні, якраз тоді, коли священники масово заколювали баранців у Єрусалимському храмі. Цей факт ще раз підкреслює, що Христос став агнцем, який віддав своє життя, аби викупити нас від рабства гріха та смерті, яку він знищив своїм славним воскресінням. У цьогорічному з'їзді з нагоди 1050-ліття хрещення Польщі, що відбувся в місті Гнєзно під патронатом президента Польщі, взяла участь і українська делегація, до якої входив отець-домініканець Микола Лучок. Саме він і поділився з нами своїми враженнями стосовно цієї події. Польща, коли була хрещена, вона була зв'язана, завжди її роль є і зі Сходом, і Заходом. Тому там були учасники із Білорусі, із Польщі, із України, і з Німеччини. І двома такими темами було, яку роль може мати Польща в сьогоднішньому світі для того, щоб впроваджувати християнські цінності в світ західний. А з другої сторони, яка роль Польщі в світі в Східньому, України і Росії. І були представники, які дивилися на те, наприклад, одна з тем 25 років після розпаду Радянського Союзу, що ми маємо і куди ми рухаємось.
І дуже, можна сказати, що таке дуже щире все було, автентичне і правдиве, тому що люди розглядали насправді, що би можна було зробити на різному рівні з тим, що ми маємо тепер як країни. Польща, Україна, Росія, Білорусь і сусідні країни, тому що одним з запитань, які собі ставили Польщу, що бо вони перестали концентруватися тільки на самому собі, тому що ми є єдиною цілістю, всі сусіди разом, щоб шукали спільного рішення. Возлюблені у Христі брати і сестри, дорога Великого Посту, освітлена Божим Словом, веде нас до пасхальної тайни. Саме на ній реалізується правда про те, наскільки Бог полюбив світ і кожну людину заокреме. Ще раз цю істину підкреслює сам Святіший Отець Франциск у папському документі «Милосердне обличчя», яким ініціює Євангельний рік Божого милосердя. Там читаємо: «У смерті і воскресінні Ісуса Христа Бог робить видимою свою любов, яка провадить аж до знищення людського гріха. Примирення з Богом стає можливим завдяки пасхальній тайні через посередництво церкви. Бог завжди готовий до прощення і ніколи не втомлюється, пропонуючи його щоразу у спосіб новий і неочікуваний. Кожен християнин прагне отримувати Боже і людське милосердя і його дарувати. Маємо для цього безліч нагод. Можемо приступати до таїнства сповіді, одержуємо від Всевишнього все необхідне для земного життя і дар вічного спасіння. Ми також є здатними пробачати іншим, чинити добро, співчувати, розділяти їхній біль і радість. Будучи справжніми свідками воскреслого Христа, словом і ділом проголошуємо всім навколо радісну звістку про те, що Бог живе, а Його милосердя і нетильні дари не вичерпні. На час святкування пасхальних тань бажаю, щоб радість, світло і мир Великого Дня наповнювали ваше серце, щоб воскреслий Господь додавав надії на те, що тягарі та клопоти щоденності, з'єднані з Христом Ісуса, провадять до повноти життя і Бозі. Запевняю, що за всіх вас, довірених моїй пастирській опіці, молю Господа особливо за тих, хто зазнає несправедливості, суспільної нерівності, хто терпить через хворобу душі і тіла, хто через військове служіння чи з приводу виїзду за кордон у пошуках праці є далеко від близьких, хто сумує і повчає себе самотньо. Піднесімо вгору серця і разом з усіма віруючими визнаймо: Христос воскрес! Воістину воскрес! На цьому ми завершуємо наш пасхальний ювілейний випуск. Залишайтеся з Богом, бажаємо вам радості від зустрічі з воскреслим Христом. Христос воскрес!